Мотка Вернера в 209-му океані. Не так все складно. Значить, спочатку нам треба роз'єднати шнурок. Отут в районі пружини один кінець відчепити. Тоді той кінець, який ми відчепили, тягнемо, ну, протилежний кінець тягнемо сюди через ролік. Три обороти вниз, три обороти вниз, три обороти через нижній ролик, через верхній ролик, через задній ролик і потім їх отут зв'язуємо. І все. Оці штучки, шківи, неважно як стоять, потім коли ви натягнете шнурок, воно відпускається і ви собі виставите вже потім шківи так, щоб вони співпадали, вони йдуть в протилежну сторону. Коли цей крутиться сюди, закривається, цей відкривається і наоборот. То вже потім, коли ви ставите шківи, в крайнє положення зафіксуєте, тоді той в крайнє положення зафіксуєте і вже воно тоді. Щоб легше було зв'язати шнурок, на той крайній ролик не надіваєте. Спочатку прив'язуєте шнурок до пружини, а потім розтягуєте, надіваєте сюди. Він потягнеться за рахунок цієї пружини. Край, отут де ви розв'язували, потім або лаком, або клеєм чимось треба замазати, бо він може розв'язатися. От. Ну і стрілку собі потім надіваєте в залежності від того. Ну, шнурок у вас зміститься, звісно. От він раніше стояв тут, бачите, де червоний. Зараз я він чуть-чуть змістився. Ну, але ви собі виставляєте так, щоб вам попадало на всю шкалу стрілка, щоб ходила від краю до краю. От. Ну і все, в принципі. Нічого складного такого нема. Дякую за перегляд.